Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі. Хочу одразу запитати, чи правильно я їх почепила, чи ні. Нещодавно зі знайомою ввечері прогулювалися, і вона каже, купила такі патчі, такі... а ти якими, Таня, користуєшся? Я розумію, що я ніякими патчами не користуюсь. Кажу, ніяк. На як? А як ти це без них можеш? Я навіть над цим не замислювалася. Ні, якби, знаєте, так, я бачила якусь проблему, а може в мене є проблема, але треба любити себе такою, як ти є, ну це вже так, знаєте. Якби я бачила в чомусь потребу, можливо, я б вирішувала це питання. І вона мені вчора приносить ввечері такі патчі свої, каже, тільки в холодильнику тримай. Такі. І це, я думаю, чи я їх правильно почепила, чи ні, тому що вона сказала, що під очі ні. Я ж патчі не вмію класти, дівчата. Ну, каже, як є, ну... Як я так і кажу, що я тут буду якась умна-разумна чи що. І вона каже, тут де кісточка йде, і ось так треба класти. А воно такої форми якоїсь. Подивлюсь, як там буде. Стосовно догляду за обличчям, мені навіть крема не підходять, тільки гель. Маски. Можу купити раз на місяць якась з тканини. І все. Я особливо за обличчям якось не доглядаю, щоб сюди те покласти, сюди те. Можливо, тому що я не бачу в цьому потреби. А можливо, ти любиш себе такою, яка ти є. Ні, ну це я вже так. Філософію вмикаю. Ні, дівчата, потрібно за собою слідкувати і все. Наприклад, я знаю... У мене просто жирна шкіра обличчя, і щойно намаш, воно важке, і є бажання змити. Є суха шкіра обличчя, там, де потрібно і багато всього. Ну так, зачекаю. Може, я буду в цьому відео краще, ніж завжди. Подивимось. Ви зараз з мене будете сміятися, але показую все, як є. Тож, знімала тільки що себе, і думаєш, і так... Подивилась, а що воно стоїть? Дівчата, ось такі маски. Коли я їх купувала? На... Так, телефон завжди зі мною. Новорічні знижки були на розетці. Ось така маска з тканини. І така. Я тоді три купила. І лауромка це, ну так, алоє вера. А це вітамін С. І оце після Нового року, а сьогодні вже 16 квітня. Так, я купувала дві такі, і от з Нового року до 16 квітня. Якби я зараз не записувала відео, я б не побачила, що в мене ці маски тут стоять, розумієте? А це так. Кому сказати, не повірять. Ну, так і є. Ні, якби я відчувала, що воно стягує, що дискомфорт, потрібно з цим щось робити, то я б про це би згадала. А коли ти цього не відчуваєш, в мене тонік, сиворотка, все. І сьогодні буду новий крем. Гель наносити SPF 50, якраз сонечко. А вчора ввечері... Та думаю, що я там в ванні стала, та й стою. А вчора ввечері у нас такі хмари пішли, такий дощ був, грім, блискавка. Як це було б осені, то це б затягнуло, мабуть, на декілька днів. А сьогодні зранку сонечко, але... Ранок такий, я не розумію, що воно годить. Дивлюсь, немає тривоги. Хоча через 3 хвилини вже була, за ними не забариться. То такі люди. Я якраз прийшла на кухню сніданок готувати. Що на сніданок? Яйця перепілки відварила, кава. Я каву собі роблю, Владіку чай. Сир сулугуні порізала,
Ну, хліб з маслом, ну, такий сніданок. Головне, що не голодні. Та мене, ну що воно таке? У нас траву косять. Розумієте? Де та трава взялась? І, до речі, сьогодні було 10 градусів. 7 годині. Зараз вже 7:30. Ой, дівчата, щось ці печі забирають мій час. Так би я вже пішла. Ну, нічого, трішки зачекаю і поки розповім я вам про нашу прогулянку ввечері зі знайомою. Та, яка дала мені печі. Вона розповідає, каже, яке, от, ну от ми йдемо по вечірньому нашому місту. Вона каже, Таня, яке це щастя просто ввечері вийти і пройтись вулицями свого міста. І так спокійно. Я кажу, ну так. А її знайомі, вони зараз живуть на тимчасовій території, окупованій. Це невеличке містечко, я не буду його називати. І коли у них там є можливість, вони один одному там повідомлення можуть прислати. Це не так часто буває, але... І вона каже, що у них... От зранку десь з 10 і до 2 години дня ще люди можуть там, хтось вийшов, щось собі купив і все. А так от в 3 година дня ти виходиш, нікого на вулиці вже майже немає. Містечко, хоча невеличке, один одного знають, але воно порожнє, нікого немає. Всі сидять по хатах. От щастя, воно в таких простих речах. Просто пройтись і каже, і куди там їхати, щоб перезавантажуватися, як то кажуть, на відпочинок. Отак вийшов, пройшовся, зарядився. І це вже є щастя. Так, в мене пройшло 20 хвилин. Відповідальний момент. Я знімаю. Не знаю. Кака була, кака є, як то каже. Яка була, така і залишилася. Такого якогось контрасту я не відчуваю. Не так, не те, що я бачу. Так, все добре, дівчата. Спробувала. Ось і все. Піду зараз їх викину. І продовжуємо наш влог. Так, пішла, занесла, я вже бачи знайомі віддала. І, до речі, сьогодні іншу біжутерію наділа, сережки. І згадала знову матусю. Цим сережкам, знаєте, більше 10 років, тому що цього літа вже буде 9 років, як немає моєї матусі. А це ще було задовго, поки її не стало. Я купила цю біжутерію, приїжджаю до мами. А вона щось там в городі копила. А, помідори вже саджала. І дивиться на мене і каже, о, Таня, балує тебе чоловік. Чого це він мене балує? Це ж дорого, мабуть. Я кажу, мам, це біжутерія. Вона, як, боже, як виглядає. У цій біжутерії вже більше, ніж 10 років. Розумієте? Ну так. Різна буває біжутерія, тому... У нас начебто і 15 градусів, але як вітер повіє, то ну так, холодно. Я сьогодні нанесла той гель сонцезахисний, який я вчора вам показувала. Не пудри, нічого більше не захотіла. Ну такий легенький на обличчя. Угу. Так, все, пішла далі. Я зараз зайшла, тут світло у нас є. Магазин такий. І такі нові бра. Гляньте, як стінку можна класно оформити вдома. Такі нові, бачите? Цікаві. Вони тоненькі. Це коштує 1025. Мені такі подобаються.
Це такий. У нас, типу, такого в коридорі висить. Ну, зовсім не такий, але ми купували в 2000 році його. Але бачите, як чудово можна оформити стінку. Зовсім інший дизайн вже. А це дешевше. Це 995. Може, вона коротша просто за розміром. Та ні, наче однакові. Але ця якось... Та, коротше, яка різниця. Ну, мені сама ідея такого дуже сподобалась. Ну, так, все, добре. Подивилися. Ця. Ідемо далі. Вийшла з магазину, щось у нас так небо затягує дуже. У нас місто теж, ідеш, прибирається. Всі копошаться. У нас так погода змінюється. Наче небо знову затягує, а потім виходить сонечко. Різна сьогодні погода. І вітерець пішов, але починають вже квітнути каштани у нас. Друзі, маю таку погану звичку, зараз поясню. І от кажуть інколи, що там щось іде з дитинства. Я в це не дуже вірю, але те, що інколи кажуть батьки, не все, а так, дещо. Залишається з тобою на все життя. Я зараз так швидко йду. І розумію, що отак. Це коли я була малою. В перший клас, мабуть, ходила. Тато купив москвич. 1500 модель якась там. Такий червоний, та такий гарний, та. Я то з багатої сім'ї була, у нас москвич був. Так от, це був 1979 рік. І щось туди-сюди. От, кудись їхати, а коли ми їхали машиною, мама завжди сідала спереду, а я там вже ззаду. А це мама не їхала, а я ж за звичкою, давай же ж туди, щоб там, де я завжди. А тато каже, а хтось із сусідів мав їхати з нами. Так, хтось сусідів. Я не знаю, куди тато їхав, але мені головне покататися. І ми ж сідаємо в дворі в машину, я ж назад туди сідаю, а він каже, Тетяна, а чого ти там? А ну сідай вперед, іди. Там хай, ну, якийсь сусід там сяде, чи не сусід, я вже дядько якийсь, я вже не пам'ятаю. От. А я кажу, та яка різниця? Ну, попереду ж хтось буде сидіти, я кажу, ну так, завжди мама сидить. Ну, якщо мама, це так, каже, а якщо хтось не з нашої родини, ти повинна завжди бути першою. І не дихати в спину іншим, запам'ятай. Ну, він казав стосовно де сідати, ну, перед дитиною кажуть правила, як і що, якщо мама, то вона спереду, якщо якась чужа людина, то вона ззаду сідає, ти спереду, я не знаю, хто такі правила взагалі придумав, але ну, чомусь мені тато про це казав. Я почула його, але ж я до всього стала це застосовувати. Якщо я йду по вулиці, я повинна бути перша, я йду, я обганяю всіх, я захекалась, я відпочиваю, але я йду швидко. Розумієте? Ну, іди не так швидко, іди повільно, ну, тобі ж ніхто, ти нікому спину не дихаєш, та й взагалі ти всіх людей, хто йде по вулиці, ти ж не будеш перша, хтось перший, хтось позаду, ну, це вулиця. Ні, мені потрібно всіх обігнати, щоб бути першою. Жінці 53 роки. А те, що казав тато, коли мені було 7-8 років, от досі пам'ятається, розумієте? Ну, що це таке? І розумію, що це неправильно. А ні. Звичка з дитинства залишилась. В школу йшла, я повинна всіх обігнати, йти першою.
Та будь-де. Ой, дівчата мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. І ще продовжу трішки. Зараз іду і сама собі посміхаюся. Розумієте, ці правила бути першою сказали в дитинстві, та ще й овну. І оце по життю, давай, вперед, вперед. А бути овним – це таке, вперта така, що... Ой, хай Бог милує. Все, мої дорогенькі, бережіть себе. Пока-пока.